У навчальному процесі ключова роль викладача – бути прикладом, на який рівняються діти. На конференції для вчителів-християн, що відбулася у Новомосковську, обговорювали, як викладач може вплинути на формування цілісної особистості учня. До участі запросили представників навчальних закладів християнського спрямування – з Києва, Вінниці, Дніпропетровська і Харкова. Найголовніший питання – це інтеграція віри в образовательний процес. Цей питання стоїть як перед школою, так і перед вузом. Колеги ділилися досвідом роботи і методами викладання, як навчити дітей робити вибір на користь біблійної істини. Ключем у цьому напрямку є постійний процес навчання та особистого зростання вчителя, його поведінка та приклад. Важливими також є атмосфера в класі, довірливі стосунки з учнями, адже завдяки цьому у них виникає бажання вчитися. Примір педагога-християнина. Він проявляється во всьому, тобто не тільки в учебному процесі, а коли учні або студенти бачать педагога, як він веде себе в аудиторії, як він веде вне аудиторії, що іноді цікавіше намного, як він строїть стосунки зі студентами. Це все впливає на молодь, на учнів, і для них це примір. Тобто інтеграція відбувається спочатку через особистість, тому дуже важливо, які ми. На конференції зазначили, що в умовах сучасного суспільства у вихованні та навчанні підростаючого покоління є потреба в об'єднанні зусиль сім'ї, школи та церкви для створення єдиного педагогічного простору, в якому б закладалася правильна ієрархія життєвих цінностей і формувалася цілісна особистість. Сьогодні це завдання окремо розв'язати не під силу ні сім'ї, ні школі, ні церкві. Тільки разом, досягаючи духовної єдності основних учасників педагогічного процесу, ця мета буде досягнута. Саме тому в Україні засновано чимало християнських шкіл, і держава підтримує цю тенденцію. Держава на рівні самого законодавства дала можливість релігійним організаціям бути засновниками шкіл. Коли ми говоримо про християнську освіту, то це твердження має насамперед в своїй суті те, що людина не лише отримує знання, людина також може дати оцінку цим знанням. Ці знання сформовують її світогляд. Діти, які воспитані в християнських школах, вони дуже відрізняються. Чим відрізняється? Широтою мислі, іменно інтеграцією образування в і біблійська інтеграція. Діти можуть сравнительний вибір робити, що говорить Біблія, що говорить наука, що говорить учебник. Роль викладача є важливою. Та головну відповідальність за виховання дітей покладено на батьків. Якою виросте ваша дитина, у кого буде навчатися, які принципи засвоїть – залежить від вас.